музичної школи. Свято розпочалося з міні-фільму про історію школи. Школи почалося 3 жовтня 1973 року. Саме ця дата вважається днем народження дитячої музичної школи номер 6. Подією. Аби привітати педагогів, на сцену вийшли випускники. Ось вже свято починається. Для наших учнів, вчителів, гостей. І на 100 років всім запам'ятається, це наш гучний, веселий ювілей. Далі розпочалися музичні вітання від учнів, які навчаються у школі зараз. Баяніст Веніамін Орло виконав композицію Миколи Різоля «Верховина». Я так думаю, що це твір, коли йде війна Україна, а в кінці йде перемога, життя знов відновлюється, і це як здивування. Також на концерті виступив ансамбль народних інструментів. Дуже сподобалось, коли я виходжу на сцену, я проникаю тією атмосферою, настроєм тих людей, з якими граю. І це надихає на гарний настрій, і музика виходить гарно. Софія Малиновська 4 роки навчається у музичній школі номер 6. Грає на домрі та на гітарі. Розповідає, з дитинства мріяла стати музикантом. Загалом, коли я була маленька, я побачила, як виступає моя вчителька Ірина Григорівна, і мене це захопило, і я захотіла піти до цієї музикальної школи. У музичній школі навчається 200 дітей. Протягом останнього року 58 учнів стали лауреатами та призерами міських, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Директорка школи Тетяна Суліменко каже, закладу є чим пишатися. Школа за період своєї роботи дуже багато зробила, достигла багатьох успіхів. Це і участь в конкурсах, це і ті діти, які закінчили школу і стали професіональними музикантами. Звітний концерт тривав 2 години. Всього на ньому виступили 19 колективів та сольних виконавців. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.